В ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Тетяна Климчук. Мої вітання. Школу у селі Заріць Крівницького району не перетворять у філію Малошпаківського ліцею. Да, рішення ми задоволені. Немає ні, емоції переповнюють. Пішли, давай, дівчата, йдемо. У Рівному відкрили центр Open Space. Там можна за спрощеною процедурою зареєструвати малюка, подати заяву на одруження, на зміну імені та прізвища. Дуже гарно і швидко. Рівнянка Тетяна Гонтар подала до суду на працівників управління ДАБІ в області та міської ДАБК через забудову на вулиці Толстого, 10. Ми просимо скасувати декларації і дозвільні документи, які видані абсолютно на безпідставній основі. Школу у селі Заріць Крівненського району не перетворять у філію Малошпаківського ліцею. На позачерговій сесії районної ради депутати не зібрали достатню кількість голосів, аби реорганізувати навчальний заклад. Анастасія Бачук з подробицями. Ці кадри відзняли мешканці села Заріцьк, аби показати, яка дорога сполучає їхнє село та село Малий Шпаків. Три десятка жителів Заріцька приїхали сьогодні до Рівного протестувати на позачергову сесію районної ради. Вони не хочуть, щоб після того, як у Малому Шпакові на базі ліцею зроблять опорний пункт, їхню школу перетворили на філію, де навчатимуть лише початкові класи. Наразі у Заріцькій школі залишилося 36 дітей та 17 працівників. Ми не проти закриття школи. Ми розуміємо, що нам дороги ніхто не зробить, бо багато таких селей, в яких є такі самі проблеми. Але ми хочемо, якщо нам обіцяють автобуси, значить, хай прокладуть хоча б дорогу до школи. Пускають автобуса до школи, щоб забирав наших дітей з-під хати. У мене двоє дітей, яких треба возити 3 кілометри до автобуса. І ще 6 кілометрів вони будуть трястися в автобусі. По таких ямах шойну. Вислухавши думку мешканців Заріцька, депутати переходять до голосування. За 16, проти 6, утримало 6, не голосували 1. Рішення не прийнято. Проект рішення про реорганізацію Заріцької школи у філію Малошпаківського ліцею на сесії не підтримали. Наразі долю школи вирішили районні депутати. Коли ж село Заріцьк стане частиною об'єднаної територіальної громади, фінансувати чи закривати школу вирішуватимуть на місцях. У вас створюється об'єднана територіальна громада. Вона, м'яко кажучи, не буде найсильнішою в плані фінансів. Це всі визнають, фінансисти визнають, сільські голови визнають, це загально відомо. Відповідно, таку мережу шкіл, яка розміщена в цій громаді, з 1 січня, якщо створиться громада, ви не зможете самі себе утримати. Але кошти, які спрямовуються на автобус, вони вже будуть перенаправлені в інший район. Там, де швидше зорієнтуються. У випадку сьогодні неприйняття рішення по реорганізації даного навчального закладу, цей шкільний автобус, за нього борються як Здолбунівський район, так і Острозький, він у нас не буде точно. Я кажу за обласну програму. Да, рішення ми задоволені. Емоції переповнюють. Пішли, давай, дівчата, йдемо. Анастасія Бачук, Валерій Мартинюк. Новини ЮА Рівне. Мешканці одного із дубинських гуртожитків скаржуються на умови проживання. В будівлі протікає дах, а з крану тече і ржава вода. Гуртожиток знаходиться на балансі ЖКП «Житловик». Чи збираються там ремонтувати будинок? Про це у нашому сюжеті. Дубно, провулок Центральний, 2. У цьому гуртожитку проживає 22 родини, 7 з них – багатодітні. Це наша кухня, це мій стіл, тільки дощ іде, обсипається. Потолок. Капає вода, стоять миски. Цей гуртожиток знаходиться на балансі ЖЕКу «Житловик». Коли ви зверталися до ЖЕКу? Неодноразово. Коли їжджу платити, я кажу, що в мене тече. Тече на кухні, над плиткою тече потолок. Добре, приїдемо, зробимо. Взагалі сказали, що це грибок. Оце ми воду п'ємо. Бачите, в нас зав'язаний кран, і весь час ми миємо, і це ржавчина. Оце? Тобто ви так зав'язали, щоб фільтрувати? Так. Да? А що? Воно в каструлі все. В туалеті опалення немає, обрізане. Батареї немає. У нас холод в туалеті.
Діти ходять так само. За територією навколо будинку мешканці гуртожитку доглядають самі. Зверніть увагу на ті зелені насадження. Да? Хлопці наші порівняли, позрізали, гарно зробили. Той ті, хто живуть в гуртожитку. Ті, хто живуть в гуртожитку. Покусили. Є в нас тут техпрацівниця, що має це все прибрати. Нічого не робить. ЖЕКу до нас бояться йти, якби ми які прокажені. Юрист ЖКП «Житловик» Олександр Пахай повідомив, борг мешканців гуртожитку перед їхнім підприємством складає 4 тисячі гривень. На нашому балансі є майже 180 будинків, 168, якщо не помиляюся зараз. Ну, звертається не тільки гуртожиток цукрового, звертаються інші мешканці. І є певні графіки роботи. Те, що аварійна ситуація, ми ліквідовуємо навіть вночі. Якісь планові роботи, вони плануються і виконуються теж вчасно. Він фактично весь переданий в приватну власність. Ось люди в приватному плані, їм дозволено самим вирішувати свої питання щодо побутового влаштування тих чи інших проблем. Якщо вони офіційно звернуться до мене в питанню вирішення допомоги, однозначно, що буде надана допомога. Я вперше раз чую, що, допустимо, в туалеті там немає тепла. Тетяна Климчук, Тетяна Гучмановська, Микола Мельничук. Новини ЮА Рівне. Пенсіонерам почали затримувати виплати. Як повідомив керівник Пенсійного фонду в області Василь Петняк, сьогодні гроші можуть отримати ті, хто мали б отримати їх 20 липня. Обласний фонд забезпечує власними надходженнями лише половину необхідної суми, іншу половину дотує держава. Коли усі пенсіонери області отримують свої пенсії, Василь Петняк наразі точно сказати не може. Втім, за його словами, згідно з законом, це має відбутися до 26 числа. Я отримую 20 числа. Цілий рік не було затримки, а цей прошлий місяць на 3 дні була затримка. Получив я аж 23-го. Мені обично приходить смс-ка, а цей раз смс-ки не було. Я просто сам пішов і отримав вже через 3 дні. Рівненська область, яка виплачує пенсії, це 670 мільйонів в місяць на виплату пенсії і допомог. Збирає або адмініструють органи фіскальної служби трошки більше половини. Це десь 55-56%. Тому, коли починається виплата пенсії, вона розпочинається з 4 і триває до 25 число, в період цієї виплати виникають касові розриви. Тобто платник платить, починаючи з 1 числа і до 31, а пенсія виплачується з 4 по 25 число. Під час цих касових розривів пенсійний фонд, органи пенсійного фонду на центральному рівні звертаються щодо отримання кредитів для покриття цих касових розривів. Це стандартна процедура, яка вже з 2004 року застосовується, оскільки у пенсійного фонду не вистачає коштів для покриття повністю безперебійної виплати пенсії. По суті, залишається незакритими 5 днів, це 150 мільйонів. 150 мільйонів. Ситуація така в цілому, не тільки по нашому регіону, а в цілому по Україні. У Рівному відкрили центр Open Space. Від сьогодні тут можна за спрощеною процедурою зареєструвати малюка, подати заяву на одруження, на зміну імені та прізвища, повторну видачу документів. Загалом надаватимуть 12 найпопулярніших послуг. Валентина Гордич з подробицями. Ніна Чепрасова першою випробовує щойно відкритий центр Open Space. Жінка прийшла отримати повторне свідоцтво про народження для доньки. Все, дякую. Дуже гарно і швидко. За пару хвилин я отримала свідоцтво. Людмила і Роман Данильчуки у центрі Open Space без черги та за 5 хвилин отримали потрібні послуги. Звернулися до цього закладу, аби зареєструвати свого першого синочка в сім'ї. Нам дуже сподобалась робота цього закладу. І, надзвичайно, все швидко та комфортно. Ми були тут вже раніше, тобто бачили, як реєстрували шлюби. От, ну і взагалі саме приміщення, ремонт, все дуже красиво. В середньому до 70 відвідувачів щодня зможе обслуговувати центр Open Space у Рівненському ДРАЦІ. У відділах державної реєстрації актів цивільного стану є певний розподіл. Є спеціаліст, який займається народженням, реєстрацією шлюбу, розірванням шлюбу, витягами різних із державних реєстрів. Ми хотіли, щоб всі навчилися користатися усіма послугами. Для цього ми провели експрес-навчання спеціалістів. Вони навчилися користуватися усіма державними реєстрами, вони пройшли відповідне тестування. І таким чином вони стали тими, хто може надавати всі послуги. Чотири працівниці надаватимуть 12 найзапитуваніших послуг.
від свого народження, від одруження, від народження дітей, ну і по зміні свого імені, дублікати документів, свідоцтво про смерть родичі можуть отримати за лічені хвилини. Тут також можна замовити апостиль, легалізацію офіційних документів. Раніше потрібно було їхати в Київ, витрачати час та кошти, а на сьогоднішній день треба прийти сюди, заплатити 51 гривню і буквально через максимум 5 днів можна отримати вже легалізований документ. У центрі Open Space надаватимуть послуги не лише рівнянам, а всім громадянам України, незалежно від місця проживання і реєстрації. Валентина Гордич, Ігор Прокопчук, новини UA Рівне. Працівників управління ДАБІ в області та міської ДАБ Крівнянка Тетяна Гонтар звинувачує у бездіяльності та подала у зв'язку з цим позов до суду. Жінка вважає, що будівництво на вулиці Толстого, 10 незаконне, але, на її думку, відповідальні за перевірки не виконують свою роботу. Сьогодні відбулося перше судове засідання у цій справі. Тетяна Гонтар разом із юристом підготувала позов до суду, тому що вважає, що поблизу музею не повинно бути 12-поверхового будинку, адже це історична зона Рівного. Позивається жінка до управління ДАБІ в області і міської ДАБК. Ми просимо скасувати декларації і дозвільні документи, які видані абсолютно на безпідставній основі. Тому що це історично багато. Я не архітектор, але я маю документальне підтвердження архітекторів по цих питаннях, по ряду питань, по категорійності. Дуже важливе питання, там теж якби не зрозуміло. Зупинити будівництво цієї багатоповерхівки на вулиці Толстого, починаючи з лютого 2016 року, вимагали працівники краєзнавчого музею. В травні цьогоріч музейники припинили судитися із забудовником. Як повідомив тоді директор музею Олександр Булига, причина – зустрічний позов фірми про стягнення 400 тисяч гривень збитків, одержаних від простою будівельної техніки. Тож нині будівництво продовжується. Забудовник прийняв позицію, що він продовжує працювати. Але питання не до забудовника, питання до органів державної влади, нас основні. Тобто до органів ДБК і ДБІ, які мають реагувати на ці порушення, бо реагувати мають саме вони. І впливати відповідно на забудовника, перевіряти його і виявляти чи не виявляти ті порушення. На даний момент часу, на мою думку, вони ігнорують. У нас позиція є, але просто до того, поки не відбулось судове засідання, поки ми не почули думку сторони позивача, оскільки з матеріалами справи мають право ознайомлювати стільки сторони, я сподіваюся, що ми, аби не забігати наперед, будемо йти по ходу судового розгляду. І якщо ви будете присутні, то обов'язково все почуєте. Судове засідання сьогодні перенесли, тому що представники фірми «Тріада», які проєктували будинок і у цьому процесі виступають третьою особою, ще не отримали матеріалів справи. Розгляд справи відкладається до 16 серпня 2018 року, 10 година. Оксана Туз, Микола Мельничук, новини UA Рівне. Більше 11 тисяч хворих на гепатит офіційно стоять на обліках в медзакладах Рівненщини. Таку цифру озвучила завідувачка обласного гепатологічного центру Галина Мартинюк під час круглого столу, присвяченого гепатиту. За минулий рік на Рівненщині від цієї недуги померло 269 осіб. Діагностика гепатиту пацієнту обходиться майже у 5 тисяч гривень. Безкоштовними експрес-тестами, які миттєво виявляють цю недугу, сімейних лікарів почали забезпечувати лише в цьому році. Останній рік у нас відмічається ріст вірусного гепатиту А. За минулий рік було зареєстровано 107 осіб хворих на гепатит А, який значно вище порівняно з попередніми роками. По гепатиту Б, гепатит Б по області 61 особа, це, а в минулому році за 16 років було лише 27. Більше, ніж в два рази виріс гострий гепатит Б. Щодо хронічних гепатитів С, то щорічно кількість таких пацієнтів збільшується в межах 150-200 осіб. Питання профілактики вірусного гепатиту надзвичайно важливі. На сьогоднішній день вакцинація дітей від вірусного гепатиту в лікувальних закладах міста є 1300 доз корейської вакцини, яка широко застосовується в цілому світі.
У Варажі перекинувся автомобіль Рено Кенго із пасажирами. Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора близько 10-ї години вечора на вулиці Бондаренка. Перед тим, як перекинутися, автівка врізалася в бордюр. Ніхто з людей не постраждав. Оперативники Варажського відділу поліції встановили, що за кермом перебував раніше судимий 16-річний місцевий житель, який цей автомобіль викрав. За фактом незаконного заволодіння транспортним засобом, вчиненим повторно, розпочато досудове розслідування. Про це повідомила речниця головного управління Нацполіції області Ольга Олійник. Роботи над муралом, який розташований на дев'ятиповерхівці по вулиці Міцкевича, 9, вже завершуються. Сьогодні художники наносили останній шар фарби. Витратили на мурал 103 тисячі гривень, 70 з яких з бюджету Рівного. Що цього вийшло, бачила Юлія Друктейніте. Рівненський художник Віктор Челяда, який працює під псевдонімом «Кеш Рівер», сьогодні наносить останній шар фарби на написі муралу «Моє місто». З'явився він на дев'ятиповерхівці по вулиці Міцкевича, 9. Рівнянин займався каліграфією, а ось його львівський колега Тарас Довгалюк зробив птаха. Я лише почав, от бачите, там перша буква «Н» лише є, а те, що зараз зробилось, це підкладка, це просто нижній фон. Коли воно буде завершено? Сьогодні. Це моє хобі, це моє заняття. І якби тут питання не поставало, чому каліграфія цим займаюся. Це якби основне заняття і улюблена справа. В ньому зображений птах. Це символ свободи. Також я його часто зображаю як птаха самого зображаю як такий образ, який сидить спокійно, спостерігає за всім, що відбувається навколо, за мешканцями, в роздумах, що. Місто – це є такий простір для спільного існування, де немає місця конфронтації. Частину коштів на мурал виділили з бюджету міста в рамках проєкту «Рівне місто унікальних подій». Ініціаторами муралу є громадська організація «Простір». Серед критеріїв відбору будинку була хороша оглядовість та утеплення стін. Нам вдалося виконати саме цей проєкт за 103 тисячі 303 гривень. Майже 70 тисяч – це бюджетний кошт. Прийшла і Кульчинська, і Тарас Максименко, і ще ми бачили чиновника, були ваш заступник, секретар. Це така от важлива подія, що всі чиновники прийшли сюди? Важливо. Ця подія, ми давно говорили про мурали, в інших містах цих муралів вже багато. У нас нормальних муралів були якісь такі робні пташки, хтось малював. Красиво, але це було саморобно і воно було хаотично розміщене по місту. І схема дуже гарна. Ви розумієте, що дуже важливо? Громадськість, ми дали програму. Громадськість, користуючись цією програмою, звернулася і подала ідею. Ми доплатили міські грошей і будь ласка. Справа в загальній композиції, в ідеї. Навіть те, що тут написано «Наше місто», можливо, примусить людей, які будуть йти, спробувати прочитати це. Можливо, зупинитись, подумати. Юлія Друктейніте, Микола Штемпель, новини ЮА Рівне. Рівняни Дмитро Кілієвич та Іван Скринський у складі збірної України з бейсболу змагаються у дивізіоні С чемпіонату Європи з бейсболу. Турнір триває у Кропивницькому. У стартовому матчі чемпіонату українці здолали збірну Естонії 15-0. Кадри цієї зустрічі на ваших екранах. У наступних 4 поєдинках суперниками нашої збірної стануть команди Грузії, Румунії та Угорщини. Перше місце дозволить нашій збірні підвищитися у класі і вийти до дивізіону Б. Команда Румунії, як на мене, одна з фаворитів на цьому турнірі. Також і Україна. Ну, але Україна для мене перша. І я вірю в те, я знаю те, що вони виграють на цьому турнірі. Ось і це буде путівка в наступний дивізіон Б, з якого, на жаль, ми вилетіли. Уродженець Острога Олексій Хахльов-молодший у складі збірної України віком до 19 років пробився до півфіналу чемпіонату Європи з футболу, що триває у Фінляндії. Обігравши французів та турків і зігравши унічаю з англійцями, українська команда виграла свою підгрупу. У півфіналі турніру у четвер, 26 липня, наша збірна зіграє з португальцями. В той же час потрапляння до топ-четвірки на Євро Ю-19 гарантувала українцям участь у фінальній частині юнацького чемпіонату світу, який у наступному році відбудеться у Польщі. У мене ж на цю годину все. Ще більше новин, які варто знати, шукайте на сторінці нашого телеканалу у Фейсбук. Свої ж новини повідомляйте нам у Viber та Telegram за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. У студії для вас працювала Тетяна Климчук. До зустрічі і нехай щастить!